Доброго раночку, любі телеглядачі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні дуже багато різноманітних свят, серед них і День архітектора. Власне, у цьому контексті ми вирішили поговорити про архітектуру Черкас. Вона у нас надзвичайно цікава. І про особливості архітектури міста розповість наш сьогоднішній гість Назар Лавріненко. Доброго раночку вам! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку, глядачі! Доброго ранку, ведучі! От нас сьогодні дійсно свято, День архітектора, і варто про нього поговорити, думаю. Ну, взагалі, розкажіть, чим цікава і унікальна черкаська архітектура? Яка в неї є розумка? Можливо, вона і не цікава, і не унікальна, Вікторія. Зараз знову. А мені здається, що все таки унікальна. Так, унікальна вона своєю такою скромністю. Тому що наше повітове містечко, воно почало будуватися в кінці позаминулого століття. Тобто це буквально 100 років, як воно почало будувати будівлі більше одного поверху. Це перша будівля поверхова, в нас це будівля Цибульських, де зараз музей Кобзаря. І от вона побудована в 1890 роки. До того там був будинок напівдерев'яний, напівцегляний, на півтора поверхи. Це була взагалі ніби перша будівля поверхова в Черкасах, де зупинявся колись Шевченко. Тобто ви розумієте, що ось буквально вчора це відбулося, нас почали будувати Черкаси. Тому ми не можемо похвалитися таким багатством, як, скажімо, Умань. Умань це значно раніше почала робити, Умань значно багатше в архітектурному плані. От. Але ж все-таки ми обласний центр на сьогоднішній день, і ми маємо берегти те, що в нас є. Оця одна вулиця Хрещатик і прилеглі до неї кілька вуличок. Оце і весь наш архітектурний скарб. А що от мені здається, на перший погляд, да, що архітектури в Черкасах немає, але коли я особисто побродила із краєзнавцями, які провели мені екскурсії, вони, знаєте, так між гілочок, перші, другі поверхи показали, що в Черкасах є архітектура. Можна сказати, що вона, по суті, захована, вона така сором'язлива, на відміну, наприклад, Вільтує, Львову, де там архітектура просто скрізь. Ну, в туристичній справі робота екскурсовода – це номер один. Залежно від того, хто у вас буде екскурсоводом, таке у вас буде і враження. Відповідно, про Черкаси теж можна розповісти дуже багато цікавого. Коли ми прийдемося по вулиці Фрунзе, по вулиці Хрещатик, по вулиці Кавказькій, там буде що і показати, і сформувати певне враження про наше місто позитивне, про місто доволі таке старовинне, про всі і спуски, і узвози, і ось ці краєвиди на старий Дніпру, от, на старе місто, яке було власне, на березі Дніпра, на тих ключах воно формувалося. От. Це все можна зробити. От. Але як такі візитівки нашого міста, це кілька будівель, які нам всі добре відомі. Це будинок Цибульських, це будинок готелю Слов'янський, потім був Укрсоцбан, зараз там інший якийсь банк знаходиться. От. Потім будинок теперішнього ЗАГСу і, мабуть, що будинок Майбора, де стаціонарна епідемстанція. Ось такі ключові будівлі, які в нас в місті залишилися, їх кілька. І ще крім них, ну, ще десяток будівель, які трішки менш відомі, але теж того часу. І от, на жаль, ці більш відомі будівлі ми знаємо, а оці менш відомі будівлі, от туди якраз екскурсовод і заводить, і показує оту таку, ну, ізюминку певну Черкас. Адже є ще будівлі, де збереглися старі віконні рами, старі двері збереглися. І навіть оці старі двері, яких років 20 тому було порядком більше. Зараз як одиниці залишили в Черкасах. Навіть по них можна зробити добру статтю от, в певний збірник краєзнавчий. І є і передачу можна зробити про них окремо було. І це предмет дослідження. Це те, що можна показати туристам. От, і вікна, і двері, і архітектурні форми. І от Черкаси чим цікаві, що в нас така ходить легенда по Черкасах, що тут працював Городецький. Так, сам Городецький був у наших Черкасах. Він тут певно був, певно працював. Є будівлі, які приписують, переконливо свідчать, що це стиль, це почерк Городецького. Але є будівлі, які теж хочуть бути, і є легенда, що вони нібито були Городецького Перу належать чи проекту. Ну, це не доведено в більшості випадків. От будинки Городецького – це будинок піонерів, відомий будинок піонерів. Це ДЮТ зараз. Так, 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 так. І це будинок громадського банку. Це де в нас зараз Черкаський край. От, і вічні Черкаси, так це називається. Оце ці будівлі, які однозначно будовані за проектом Городецького, тому що в чому почерк Городецького? В тому, що він використовував новітні матеріали.
це був цемент. І оці ліпнина, оці форми з цементу, такі десь строгі, десь барокові, десь більш такі витончені. Це почерк Городецького, але не тільки в бетон, не тільки цемент. На Черкащині, вийдемо за Мари-Черкас, на Мошне поїдемо. Прекрасний будинок з дерева. Так, це теж його... Да, а роботи Городецького. От. Просто казковий будиночок. Він теж йому належить. От. Тому в нас в Черкасах оці ключові будівлі, от по них можемо пройтися більш детально, якщо вам цікаво. Якщо ні, то... Так, давайте проведемо таку віртуальну екскурсію. Ви... Зараз заплющите очі, уявіть собі на вулиці Хрещатик, так, куди вирушимо. Звісно, що до музею одної книги. Угу. От, музей Кобзаря. Триповерхова будівля, перша в місті триповерхова будівля. От то найвище, не вища висотка Черкас 100 років тому, от був саме цей будинок. От там бував Шевченко, там унікальний зараз музей, прекрасні співробітники, цікавенна експозиція. Обов'язково варто зайти. Обов'язково всім нашим туристам. От там ще недавно була цікава, дуже книгарня українська. Зараз так вже працює дещо не так інтенсивно, але все ж там ще є література от місцевих краєзнавців, саме про Черкаси література. Цю будівлю не можемо обминути ніяким чином. От. Потім той же самий готель Слав'янський. Буквально 10 кроків для нашої групи, і ми опинимося біля цієї будівлі. Фотографія на фоні цієї казкової будівлі, де поєднані маса стилів, і арабський, і класицизм поєднаний, і готика поєднана в одній будівлі. От. І на другому поверсі був готель, як ми знаємо. На першому поверсі це були перукарні, магазини. От. Ця будівля, вона передає нам атмосферу Черкас столітньої давнини. Особливо колір надзвичайний, знаєте, отак в центрі в місті, отака блакить, і воно відразу вже тебе переносить, я не знаю, кудись у інше сторіччя. До речі, плюс останні десятиліття в тому, що ці будівлі старі відремонтували, відреставрували і дали ось чудову підсвітку. Згляньте, які вони стали яскраві. Це стали візитівки міста. До цього були тьмяні, забуті. А зараз прогулка Черкасами вечірніми – це вже щось. На це варто піти. Так, особливо туристам. Грабаря Щербини, так, наш теперішній РАЦ, там, ну, надзвичайно, ввечері просто заворожуєшся так під світкою. І дійсно, от подивися на Черкаси, ці старі, і тут переймайся позитивом, тому що місто змінюється на краще. Тому що ми бачимо десь якийсь негатив, десь щось не так, але от реально подивимося на архітектуру нашого міста, і вона стає доглянута. Вона стає з гарними під'їздами, з гарними комунікаціями, з гарною інфраструктурою. Тому Черкаси, центрочка, стає туристичним, і це дуже важливо для нашого міста. От. Ну і ще одна будівля, яку варто побачити, звісно, вже ми зараз згадали, будинок громадського банку, що ми пропустили з вами щойно. От треба обов'язково зайти, адже там працював Василь Симоненко. Як не бути в музеї Симоненка, не відчути ті стіни, де він працював, де писалися геніальні твори. От, і архітектура, сходи. Власне, от просто деталь, дрібнички, да? Але сходи на другий поверх редакції газети. Які вони ті сходи, які вони витоптані, які там ці сходинки. Це все варто відчути і побачити і гостям, і нашим жителям нашого міста. От. І ще одна будівля, яка дуже, дуже важлива для нашого міста, це будинок грабаря Майбороди. Грабар – це підприємець, який виконував підряди по великих земляних роботах. От. Тобто будували залізниці, треба було вирізати в буграх рівнину робити, яри засипати цим ґрунтом. І от він, цей підприємці, наймали селян з своїми возами, з грабарками, і вони виконували вручну чи кіньми ці об'єми робіт. І от на цьому ці підприємці заробляли великі гроші, відносно великі, от, і могли дозволити будувати за певними проектами будинки. І от цей будинок Майбороди, зараз його доля вирішується. І от наші глядачі, вони теж можуть попливати на те, щоб ця доля цього будинку вирішилася в тому чи іншому напрямку. Адже ця будівля історична. Побудована вона 100 років тому, більше 100 років тому побудована будівля. От, і вона зараз в ній перебуває санепідемстанція міська.
І вона там має з'їздити звідти. І от що там буде в тому приміщенні, має вирішити громада міста. Значить, депутати мають вирішити це питання. І от коли були попередні вибори, активно обговорювалося питання, щоб там розмістити новостворений міський музей археології середнього Подніпров'я. Цей музей зараз існує, він вже комунальний, має свою виставкову площу в кінотеатрі «Україна» в нашому, в одному з приміщень, одну залу лише. Має свої фонди на табачній фабриці, але в нього немає свого власного приміщення. І оця парадна будівля колишнього маєтку «Майбород», а це був маєток від Пастерівської і до Чорного Яру, до повороту на митницю, на митницю до Рузового порта, до річкового порта. От цей весь квартал, коли належав цій родині. Там кілька будівель старих є, але хоча б ося вуглова парадна будівля, от вона потребує того, щоб вона залишилась культурним центром нашого міста, і щоб ці будівлі були культурною основою, а саме оцей музей археології середнього Подніпров'я. Тому і наше телебачення всьому має посприяти, щоб цю мрію про створення дуже гарного музею археології середнього Подніпров'я, щоб всю мрію втілити в життя, от, і саме цю будівлю з часом знайти шляхи і передати під цей музей. Ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що провели таку екскурсію локаціями. Я думаю, що про будиночок наші глядачі почули. Якщо вам важлива доля, звісно, ви промоніторите в інтернеті, знайдете, куди потрібно звертатися, як потрібно рятувати його. Вам дякуємо.